Первомайські активісти розпочали боротьбу з наркорекламою. Вони активно зафарбовують по місту кримінальні графіті. А днями запропонували міській владі спільно реалізовувати проект «Стоп наркотика». У наступному сюжеті детальніше. Боротися з замаскованою смертю взялися активісти національного корпусу. Вони першими в місті почали знищувати наркорекламу, що останнім часом заполонила ледь не всі райони Первомайська. Василь Чемоданов, відомий у регіоні «Бори за справедливість», розповідає, що велосипеди вигадувати не стали. Спосіб боротьби з наркорекламою запозичили у активістів з інших міст. По всій Україні нашими соратниками вже на протязі багато часу ведеться боротьба з такою рекламою, методом закрашування. И, к сожалению, эта беда не обошла и наш город. И вот с конца весны, с начала лета такая реклама начала появляться и у нас. Мы с ребятами, только увидев это, сразу начали с ней бороться. По мере своих возможностей ездили, закрашивали самых центральних містах нашого міста. Наразі активістами знищено кілька десятків наркореклами в мікрорайоні Корочинка, Гвардійської та Центру. Працюють групами, поодинці, кажуть, небезпечно. Наркомафія, захищаючи свій бізнес, знахабніла і почала погрожувати. Та хлопці від своєї ідеї не відмовляються. Продовжують активно працювати і вже мають чималу гвардію прихильників. Проходили мимо люди і говорили, чим ви займаєтеся. Вони не розуміють, що ці надписи обозначають, так як ми їм потім об'ясняли, что это означает, что мы занимаемся антипропагандой наркотиков, то они резко меняли свое мнение, говорили, что хорошим делом занимаетесь, и обещали, что тоже будут по мере своих возможностей устранять такие надписи. Днями активисты звернулися с пропозицією про співпрацю до Первомайської мерії. Вони просять чиновників посприяти у проведенні інформаційної кампанії серед підприємств щодо підтримки їхнього проекту. Йдеться про зафарбування на стінах їхніх об'єктів наркореклами. Назву проекту дали рішучу «Стоп наркотикам». Поэтому нами было принято решение обратиться еще к городской власти, чтобы они провели беседы с ОСББ, с управляющими компаниями, ЖЭКами, с предпринимателями, у людей, которые есть огромное количество домов своей собственности, которыми они заведуют, магазинов, потому что чаще всего надписи пишутся там, где много людей, чтобы владельцы своих магазинов, управляющие ОСББ, управляющих компаний тоже поспособствовали в закрашивании такой рекламы. В мерії на пропозицію відгукнулися, пообіцяли, що з підприємцями переговорять. Щодо результативності мова не велася, бо ж лише з часом стане зрозуміло, наскільки ефективним буде цей проект. До речі, окремі підприємці такі дії активістів не схвалюють. Мовляв, уподібнюватися діям наркодільців не варто. Та погоджуються, що з цим явищем боротися потрібно. Наталія Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву».